Подяка за захист. Вінницька міська рада відзначила нацгвардійців. Особисті подяки отримали 10 найкращих бійців військової частини 3008 Національної гвардії України. Нагородження відбулося напередодні 32-ї річниці з дня заснування частини. Хочу запевнити, що наша команда все робить для того, щоб Збройні сили України відчували нашу підтримку. Завдання кожного – гуртуватись навколо допомоги Збройним силам України.